день, малята. Сьогодні до нас завітав незвичайний гість. Які зимові свята ви пам'ятаєте і знаєте? На яке свято ми прикрашаємо ялинки? Так, на Новий рік. Чи відомо вам, що в наші пращури дуже давно на Різдво ставили дідуха, а не ялинку? Згідно із традиціями, дідух – це останній обжинковий сніг. Це символ доброго врожаю, миру і злагоди в родині, достатку в домі. Святковий сніг перебував у хаті протягом тижня. Його наявність привносила в родину святковий настрій, затишок і святковість. У народі казали: «Дідух до хати, біда із хати». Також було прийнято на Різдво прикрашати вишню яблуками. Згодом до нас дійшла традиція прикрашати ялинку. Спочатку це робили, використовуючи яблука, солодощі, горішки. Тому сучасні ялинкові прикраси мають круглу форму. Вам цікаво, як виготовляють ялинкові прикраси? Дідух пропонує здійснити подорож до фабрики ялинкових прикрас. Погляньте на картину. Це фабрика, на якій зі скляних трубочок роблять кульки. Скло розігрівають на полум'ї та, розтягуючи його, один кінець запалюють, серединку розігрівають, а з іншого боку склодув силою власних легень видуває кульку. Щоб іграшки мали однаковий розмір, у складовів є спеціальні кільця, де можна перевірити розмір кульки. Але справжні майстри можуть виготовляти кульки однакового розміру, не вимірюючи їх. За один день складов може виготовити понад сотню кульок. Діти, пропоную вам надути повітряні кульки однакового розміру. Візьміть кілька повітряних кульок різного кольору і надуйте їх так, щоб вони були однаковими за розміром. Молодці! А наша подорож фабрикою триває. Ми потрапили у наступний цех, де іграшки покривають срібло. Варто зауважити, що покривають лише ті ялинкові іграшки, що не будуть прозорими. У кожну кульку кладуть трішки срібла, опускають у розчин зі спеціальної води і аміаку. І за кілька хвилин ялинкові іграшки виблискують красивим срібним кольором. Потім іграшки фарбують і роблять це у цеху фарбування. Кульки, крім тих, які мають бути прозорими, занурюють у відро чи банку з фарбою. А тепер ходімо до цеху, де розмальовують іграшки. Тут працюють художники. Іграшки візерунками розписують вручну. Іграшки так хвилювались, ми на ялинку зачекались. Її так хочем прикрашати і Новим роком всіх вітати. Чутно гомін, радість, сміх, ось нарешті випав сніг. Білим хутром земля вкрилась, і ялинка тут з'явилась. І сьогодні я вам, малята, хочу запропонувати стати справжніми майстрами, які створюють новорічні іграшки. Але спочатку згадаємо, що ми з вами відвідали. Так, ми
ми відвідали фабрику ялинкових прикрас. А як називається професія людини, яка видуває іграшки? Правильно, склодув. А хто розписує і прикрашає візерунками іграшки? Художник. Молодці, малята. Тож, до справи. Спочатку намалюємо гілочку ялинки. На гілочці малесенькі голочки. Намалюйте круг. Це кулька. Акуратно, не виходячи за контур, зафарбуйте. Thank you.
малюємо вушко для ниточки і саму ниточку. Ось так. Дочекайтеся, поки фарба висохне. Тепер можна прикрасити кульку візерунком. Дуже гарно! Малята, чекатиму на ваші малюнки. До побачення!